Дозвольте мені заключне засідання розпочати нами 29 вересня. Об'явити відкрите. На засіданні присутні 15 членів комісії з 18. Засідання повномочне. Запрошений на засідання у нас офіційний представник ініціативної групи пан Кисельов і депутати Поліщук і Луценко присутні. Значить, ми можемо розпочати роботу. На порядок денний цього засідання одне питання. Про результати перевірки поданих матеріалів офіційним представником ініціативної групи в частині виконання пункту частини 38 40 Закону України про статус депутата місцевих рад та частини перевірку підписних листів тільки на предмет їх оформлення і встановлення кількості підписів. От по цей рівень ми зараз це все обсудимо з вами і приймемо відповідне рішення. А потім прийдемо робити подальше. Чому ми так розділили? Тому що неможливо було нам продовжити роботу до тих пір, поки ми отримали відповіді відповідних органів, до яких робили запити. І так, 29 числа ми отримали документи, тобто закон матеріалу, і приступили до роботи. Відповідно з графіком працювали члени комісії і встановили наступне, що перше, повідомлення про проведення зборів було зроблено 1 вересня. Це відповідає нормам закону не пізніше 3 днів. Збори відбулись 5 вересня. Це повідомлення йшлось, касається тільки органів, тобто засобів масової інформації, для того, щоб вони знали. Це виконано цей пункт. Друге. Збори 5 числа. Перший документ до зборів являється протокол. Я перевірив протокол дотошно, вибачаюся таке слово, так. Перевірив. Протокол відповідає вимогам статті 38-35. Як додаток до протоколу я отримав перелік виборців, тобто перелік присутніх на зборах. Таких було 392 особи. Перелік цей заповнений правильно. Дані записані всі правильно. Я не був, і ніхто член комісії не був на самому засіданні. Якщо там були недоліки, можливо, вони були, заявляли і депутати, вони там присутні. Да. Ну, комісія виборча не може там встановити ті недоліки. Головне, що в підписах, в документах це проходить. Зразок підписного листа затверджений, відповідає вимогам. Всі пункти, які повинні включити в зразок, відповідає, все це питань немає. Наступне. Заяви членів, створена ініціативна група в складі 55 осіб. Заяви кожного члена ініціативної групи про згоду виконувати в складі ініціативної групи. Всі заяви є. Ну, є тонкості. Значить, із 55, 38 членів групи заяв було написано 4 числа. Збор був 5-го. Я не знаю, це має якісь юридичні наслідки, немає, це юристом розібратися. Ну я не думаю, що це можливо, люди вже їх ініціювали і напевно. Ну, я вважаю, що це було ну, неправильно. Надо було писати заяви всім хоч ну, 5 числа, тому що створена ініціативна група була 5 числа. По-друге, із цих 55 7 членів ініціативної групи не були присутні на зборах. 7. Це допускається законом. Але вони повинні писати заяву з такими вимогами, крім тих загальних, прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, громадянство, паспорт, номер, серія паспорта, адреса, місце проживання, повинні вказати місце роботи, посаду і засоби зв'язку. Із таких 7 членів комісії групи, один є такий дуже... Я не знаю, як ви його пропустили. Гриль Олександр Володимирович. Заява написана взагалі. Ні підпису,
ні дати, ні місце роботи. Написав інвалід там, ну, ні засіб, ну, нічого. Тобто комісії були запропоновано цього члена ініціативної групи вважати нелегітимним. І підписні листи, які зібрав цей член ініціативної групи, вважати не враховувати в результаті встановлення загальної кількості підписів. Це я вам даю інформацію, ми за рішення проголосую, буде прийнято постанову. Далі. Це ми проговорили все, що відповідає 38-й 40-й статті. В 41-й статті ми провірили підписні листи, порядок їх оформлення, їх кількість, кількість виборців і не більше. Що встановлено? Я щоб не був цим, значить так. Встановлено, що за відкликання Луценка подано 489 підписних листів, в яких зібрано 2284 підписа. Це не співпадає з тією цифрою, яку ви давали, навіть більше. Це означає, що ви допустили, ну, ви, мабуть, швидко читали, бо вам ніколи було, останній один день ви читали швидко, швидко більше. А ми, я разів 6 мінімум, щоб звести на одну точку, перечитали. І так, 489 підписів, 2284 підписи. За відкликання Поліщука 490 підписних листів, з яких зібрано 2298 підписів. Значить, підписних підшивки за Луценка відсутні номери взагалі підписних листів з 361 по 369. Я не знаю, де вони ділись, чи у вас це говорить про те, що нумерація була, ну, не сквозна, підняв після того, як приносили вам чисті підписні листи, виставили на них номера. Ну, таких просто не казалось. Ну, загальна кількість, я вам назвав. В зборці підписних листів на відкриття Поліщука три номери здвоєні. 275, 276 та 396 номер. Двойні. Але зміст різний, тобто там різні тиші, а нумерація, ну це вказує на що, знає, неуважність, спешно і те тощо. Ну я не думаю, що це повинно повлияти на результати, але я просто вам подобаю, що комісія дотошно все вичитала, тому що невозможно було встановити цю цифру. Ваша цифра, бачите, там ви написали, що скільки підписів, вона не співпадає. Тому ми включили ту підпись, кількість підписів, яка зафіксована комісія. От і все, що перевірено так, та передача, оформлення. Я вам скажу, ми сиділи і виписували з кожного підписного листа, там 5 номерів, так? Який номер підпису. Звичайно, встановили стільки порушень, ну не по тому, що порушень законодавства. Перше, це включення тих людей, які не мають права голосу. Ну, від 2000 року народження, 99 року після обтягнення. А в законі написано, хто на день підпису не являється виборцем. А не являється виборцем хто? Кому менше 18 років. Таких около 20 чоловік встановлено. Далі. Дата народження. Ну, в законі чітко написано. Вона, вам треба було зробити зразки. Так, писати разом, зразок, щоб вони бачили число, місяць і рік народження. Ну, у багатьох стоїть просто рік народження і все. Це такі листи не підходять. Тобто вони не будуть враховані при встановленій кінцевій кількості. Далі, громадянство. Ну, знаючи, що громадянство України, раз паспорт України, ні, пишуть Росія, а ця Доронкіна у вас ще ініціативної групи є. Так вона сама себе вписувала і сама проти все написала. Росіянка. Великий буква. Ну, це таке діло. Ці всі підписні листи будуть перефон. Потім, саме велика кількість, а це десь приблизно, якщо взяти почивку Поліщука, то із 500, допустим, 490 листів, 490 підписних листів, десь 190, приблизно, є порушення. Іменно, власноручно, должен бути кожен виборець
підписати. Ви ж знаєте, да? Кожна строчка власноручно написана. Тобто, якщо я беру 5 підписів, ну видно, що хоч хтось від кого-то має відпочатися, відрізнятися, так? Ну там є проблема. Із 5 видно 5 в одній руці. Тому це узагальнені наші підсумки. Валентина Володимирівна, а ну скажи, ви живий чоловік. Ви... Як живе? Я як член комісії працювала в межах повноважень, поки були направлені запити до реєстру виборців і до поліції. Я згідно плану, мабуть, я була першою, да, з Ольгою Васильовною. І я особисто перевірила 270 підписних листів по відкликанню депутата Поліщука. 270 – це 490, так? І майже в кожному питання є помилки. Я виписувала, подавала такі Михайлу Демінечу. Ну, це перше, не одного знайшла людину, яка не має права виборчого голосу. Тобто 16-17 років дітей. Перше. Друге, паспорта описані, як попало, 6, 7, 8 номерів. Ну, тобто не зрозуміло, чи це умисно хтось вам так, члени вашої групи писали, чи по незнанню, чи так або як. Потім, якщо був затверджений зразок підписаного листа, то це повинен бути паспорт. Є посвідчення, то інвалід, то пенсіонер, має посвідчення. Ну це ж теж не повинно бути. Далі, крім того, в підписному листі теж повинно бути прізвище, ім'я, по батькові повністю. Прізвище є, ну, ініціали. І, як правило, майже кожен підписний лист, один, два, три, а то і п'ять чоловік, це одною рукою я. Ну тут не треба здавати на початкові чіткові експертизу, ну явний почерк. Один, навіть я не пам'ятаю, десь там я записала ваш член ініціативної групи, вона ж Горіна визнавана, далі перше її прізвище, нижче, ну очевидно, чи донька, чи сестра, не знаю хто, одною ручкою написана, одна адреса і один якийсь підпис, ну це вже немає. Ну і ще ми просто не можемо перевірити згідно закону, чи це місцеві жителі чи ні. Паспорта видані, очевидно, не полтавські, де ми з серії це не полтавська, не КН. Ну ми цього не можемо перевірити. Можливо, людина десь отримувала паспорт, а зараз проживає тут, але дуже багато. Ну є підозра, що це студенти. Якби ми могли перевірити разом з пресою, то мені здається, що ну, це може. А вище я назвала ті недоліки, які фактично є. Ну, але ж це тільки те, що ми зробили в межах своїх повноважень. Але враховуючи те, що процедури відкликання немає, ну, я не знаю. Надалі ми не можемо просто... ніяк працювати, нічого зробити далі ми не зможемо. Добре. Значить, для того, щоб закрити і завершити роботу засідання комісії, розпочати 29 числа, на цьому рівні, де ми зараз обговорили, нам необхідно прийняти рішення по гнилої тимці члена ініціативної групи. Ну, треба прийняти, ну, не можна допускати такого. Це те, що ми можемо зараз так зробити. Тому в мене підготовлена постанова про визнання нелегітимних членів ініціативної групи по збору підписів виборців по відкликанню депутатів Полтавської міської ради Луценка і Поліщука, Гриня Олександр Володимирович. Я сказав, що заява ну, не відповідає нормам. І ми не можемо дозволити, щоб навіть це пропустити. Тому його вважати нелегітимним і всі підписні листи, які зібрані ним, не підлягають рахуванню. А у зв'язку з чим я перепрошую? Заяву можна дати. Я можу ще дати. За зв'язку з непоповненими даними, як вимагає закон. А які не саме? Назвіть дані, будь ласка. Які дані? Давайте висвітлимо. Докладаю, нема особистого підпису заяви. Нема дати написати заяви. Немає місця роботи, посади і засобів зв'язку. Все. Одного нема і вже вона може бути не вийде. Тому це не повлияє ні на які дії. Ми не можемо прийняти закон. Ось це. Нельзя цього пропускати. Тому члени комісії, прошу, хто за те, щоб визнати нелегітимним і підписні листи, які зібрані цим членом ініціативної групи, не враховувати при встановленні результату.
Я голосую. Хто за те? Проти є? Утрималися мали, так? Утрималися? Та це не те питання, що ви. Ну, це бажано. Я не бачу листа, особисто не бачу, ви мені не показували. Та все, це я. Я прийшов, я стою, я не бачу, як я можу голосувати, що я не бачу. Так тоді, скажеш, я не вірю, не вірю. Та я не бачу очі. Так не треба бачити очі. Я для того глава комісії. Заява, читаю. Грин Олександр Володимирович. Дати нема, підпису немає, місця роботи нема, посади немає, телефону немає. Ну все, утримався, то товариш. Вже те, що. Так давайте не утримемося, люди не мають права утримуватися подібно. Я це цінно. Ну що я це придумав? Таким чином, засідання, яке було розпочато 29 вересня, об'являють закритим. Далі, відповідно, з програми нашої роботи, об'являю засідання сьогоднішнє. Відкрите. Присутні 15 членів гімназії 17. Присутні запрошені депутати і голова, тобто офіційний представник ініціативної групи. Об'являю порядок денний. Перше. Про зміну в складі Полтавської міської виборчої комісії. Друге. Прийняття рішення про відкликання депутатів Полтавської міської ради Луценка та Поліщука за народною ініціативою. І третє. Внесення змін в склад Київської районної в місті Полтави виборчої комісії. Три пункти порядку денного. Перший самий простий. Згідно постанови Центральної виборчої комісії номер 127 від 15 червня цього року, в склад комісії замість Качана Олексія Вікторовича, який тікст ви повните в день голосування, за мера тільки уїхав в Луганську і кінця нема. І через два роки тільки Народний фронт провів заміну. За поданням політичної партії Народний фронт нам включено в член комісії пані Гордовенко Людмила Миколаївна. Так? Значить, я її ознаковую вже з вимогами частини 5-8 закону України, статті 28. Вона склала присягу. Дозвольте вручити. Починає працювати повноправний. Хай це лежить. Друге питання. Порядку тезі. Ну, доповідати порядку виглядять по всіх місцях. Нема поки претендентів, ми потім розуміємо. З чого почнемо? Почнемо з того, що мною, головою комісії, на виконання вимог частини 2 статті 41 Закону України про статус депутатів місцевих рад було зроблені запити до начальників відділів, завідувачів відділів Держреєстру всіх трьох районів міста Полтави. Так як передбачено законом, що виборча комісія з залученням державних реєстрів, органів державного реєстру виборців перевіряє відомості про громадян, які включені в підписні листи. А також було направлено лист начальнику управління, начальнику відділу поліції на предмет залучення правоохоронних органів, як написано в законі, для перевірки підписи. 2 числа, 2.10, ми отримали від всіх органів державного реєстру відповіді. Всі відповіді приблизно одинакові відповіді, я, ну, приблизно, я таки озвучу їх, яка ідея. Значить, відповідно до закону, є закон про державний реєстр виборців.
В законі про державну реєстрацію, стаття 26, написано, виложено там, в яких випадках органи державного реєстру використовують базу даних. Там чітко написано, що в період виборів. Раз. Друге. Період проведення референдуму проводяться отакі перевірки тих, хто участвує в референдумі. Ніяких вимог по статті по нашому запиту немає. І всі органи державного реєстру, а це вже ЦВК озвучувало вас без знайомості, що державний реєстр виборців не може використовувати базу даних для цих дій. І таким образом нам відмовлено всі три органи державного реєстру, вони не будуть приймати участь в перевірці відомостей громадян, які підписали підписні листи про відкликання депутата. Начальник поліції полтавський, виконуючий обов'язки Кирила, надав інформацію про те, що в законі, в частині 2 строкової статті, не вказано конкретно, який правоохоронний орган должен участвувати, тобто ми, з яким правоохоронним органом, не вказано конкретно. Написано правоохоронний орган. А перелік правоохоронних органів – СБУ, прокуратура, військова прокуратура, податкова поліція, там, в общем, там дуже величезний перелік цих ведомств. Ми звернулись до полтавської поліції. Вони говорили, що в зв'язку з тим, що не вказан спосіб перевірки підписів, не вказан правоохоронний орган, і взагалі, згідно з законом, у них вони не можуть тлумачити інші нормативно-правові акти. Тобто нам зрозуміло стало, що полтавська поліція не буде приймати участі в перевірці підписів виборців. Таким образом, міська виборча комісія не змогла виконати всі дії, які передбачені в частині 2 статті 41 закону України про встановлення кількості підписів виборців, тобто провести узагальнення всіх цих підписів, і не може кожна виборча комісія встановити цю кількість. Таким чином, виходячи з вимог закону, в якому там є два рішення, які можуть бути в законі, це при умові виконання тих дій з держреєстром і з правозахисними органами. Є два рішення. Або відкликати депутатів через позов до Вищого штабу партії, і другий позов – припинити ініціативу збору підписів депутатів. Так як комісія не могла встановити, тобто не може встановити все на кількість підписів, враховуючи велику кількість порушень в підписних листах, які ми провірили хоча б попередньо самі, пропоную прийняти рішення про припинення ініціативи збору підписів. Так, у нас 6 часів, так, точно, щоб я це зробив. Так, так, так. Дайте слово. Хто хоче вийти? Я хочу. Хорошо. Шановні колеги, на мою думку, те, що зараз відбувається, от це повний фарс. От ви говорите, поліція там, чи ми не можемо встановити вірність цих підписів. Так? Не можемо чи не хочемо, це вже інша справа. От, на мою думку, це абсолютно наша бездіяльність, наша інертність. Я не знаю, які синоніми тут можна підібрати. Ми можемо, моя пропозиція наступна, запросити правоохоронні органи, не так, як ми зверталися до управління поліції, а саме запросити представників поліції, запросити представників СБУ, прокуратури, прийти сюди до нас на засідання. Крім того, представників Держреєстру з трьох районів. Нехай з нами сідають і перевіряють ці підписи. А чому? Секундочку, дайте, я не кажу. Я не помочу. Прошу, давайте бути толерантними. Давай.
Колеги, те, що відбувається, ну от як зараз про політику мова не йде. Де про те, що скільки людей зібрали підпис, і що ми скажемо? Ми не змогли, бо ми інерні. Ну, друзі, так не може бути. Потрібно приймати виважене рішення і правильне. Ми зараз не можемо, а треба захотіти. Треба робити все з точки закону. А те, що ви зараз хочете проголосувати, ну я не знаю, як це назвати. Тому моя пропозиція ще раз запросити поліцію, СБУ, прокуратуру, і всі разом будемо тут перевіряти підписи. Держреєстр каже, наприклад, Саджанський район, якщо там є підписи. Це всього округу, не всього. Так само клінічний інспектор може перевірити, що є тут такий десь, який є поставлений. Так, дякую. Значить, повністю на стороні українського народу все життя завжди. І на стороні його ініціативи. А те, що ми хотіли і не знайшли можливості, оце цікаве питання, яке для тебе, для молодого. Як ти собі вважаєш процедуру? Я знаю тарелку. Я по іншим питанням приходила. І ми просимо, ми запрошуємо, я була ініціатором. Він каже, я не піду, і ми його не приносимо. Я їм прошу, хай я. Скажіть мені, будь ласка, яка є процедура? Я була засідателем Народного суду. І в першому житті я стурбувалася з тим, що я хочу, але не можу. Так ми звертаємося до поліції. Будь ласка, ти молода людина, ти біжить на цій державі. Я хочу щось зробити, як я це можу зробити? Ті сказали, що це закрита інформація, і вона відкривається тільки з дозволу єдиного реєстру України під час особливих подій. Особливими подіями є, якщо тобі сказати, це землетрясіння. І ще багато чого, але їм треба дозвіл. І ніколи вони не дійшли. Наскільки ми з тобою в Бог не пішли і не запрошували. Ми зараз стикнулися з тим питанням складним, що ми народ, ми виборці. Окрім того, що ми комісія, ми ще й виборці. Ми не маємо таких повноважень. Як що це особисто? Я вам скажу. А ми їх не маємо. Не виписана процедура закону. Окрім того. Працюючи, щоб бути абсолютно об'єктивними і перевіряючи отакі оцінні спільні, я працювала в 91-му році в одній комісії вперше, коли був референдум України. Це було 1 грудня. Я знаю, процедура була відкрита, дозволена з Києва, і виборочно провіряли референдум. Це було вперше в історії України як держави. І що ми маємо тепер? Ми вибираємо депутатів, відкликати не можемо. Розумієш, в чому проблема? Закон не виписаний. Вони нам нічого не дали, окрім того, що ми відчуваємося законним відмовом. Окрім того, може помилок, от одна людина, одна, підставила. От підпис. Ну, грамотно не попався. Процедура. Ті люди ініціативні, я дозвольте, я вам скажу, я вас дуже прошу. Якщо ви обираєте на цю ініціативну групу, в цю групу мають входити люди компетентні, які знають закон України. От бачите, ложка дьогтю всує бочку мене. Трапилось все вже, ладно, трапилось. От що нам зараз робити? Я не знаю. Я не є моїм опонентом. Я зрозуміла, як виборець, що я ідіот. Дякую. Одну хвилинку. Дозвольте, зачитаю вам один абзац. Це, що він сказав, що де же є, сюди запросити. Читаю. Це постанова Центральної виборчої комісії 26 січня 2017 року номер 13. Таким чином, Центральна виборча комісія вважає за необхідне звернути увагу, що використання бази даних реєстрів для здійснення перевірки достовірності відомості про громадян, що містяться в підписних листах на підтримку пропозиції про відкликання депутата місцевої ради за народні ініціативи можливе лише у разі внесення відповідних змін до статті 26 Закону України про державний реєстр виборців, оскільки за змістом з частини 2 статті 41, почитайте, там навіть, до відповідної перевірки залучаються саме органи ведення реєстру, там написано, органи ведення, які жодним чином не можуть ототожнюватись з базою даних реєстру, використання якої при проведенні вказаної перевірки законодавством не передбачено. Які ще треба созивати органи реєстру сюди? А чому поліція не може прийти на засідання комісії? Давайте
Ви зараз порушуєте право тих двох половин тисяч людей, які поставили свої підписи. Це велика кількість. І ви знайшли якісь помилки, ви навіть не перевірили загальну кількість, яка там підписи правильні, взагалі вони є, що немає. На минулому засіданні давали засідання тільки по факту, а не перерахували їх. Друге, є президент. Так само, де процедура від депутатів? Там поліція перевіряє. Це що вони працюють? Перевіряють людей. Взяли 250 людей і ходять по селам, де збиралися підписи. Я вибачаю. Тому що те, що поліція робить, це одне. А вам приймати рішення, і ви повідаєш кандидати за дію селища. Я хотів би до вас звернутися зараз з простим речам. От у мене до вас питання. Ви давали запит. Ви за ці запити голосували? Ви бачили, що в тих текстах? Що? Чекайте, я задам запитання, а ви відповісте. От скажіть мені, будь ласка, що було написано в тексті запиту до поліції? Прочитайте. І ви отримаєте негативну відповідь, звісно. А знаєте чому? Тому що поліції запитували. Розтлумачте нам, будь ласка, як це зробити. Михайло, будь ласка, я сьогодні був в поліції, щоб ви розуміли. Я сьогодні розмовляв з начальником. Послухайте. Не перебувайте. Я ж терпляючи 10 хвилин тримав руку, правильно? Так от, я сьогодні був в поліції, я бачив цей запит. В запиті написано, будь ласка, поясніть нам, розтлумачте нам. Звісно, поліція вам відповість негативно, тому що вона не вправі тлумачити. Поліцію не просили долучитися до перевірки. Поліції не надали підписні листи, які хочуть перевірити. Поліції цього не писали, розумієте? Це перше. Друге. Ви не голосували, як колегіальний орган, за те, що голова підписав і ще він звернувся до правоохоронних органів або до реєстру. Це не повинна голосувати. Чекаю. Тобто ви, як голова, одноособово визначаєте, що запитували. А тепер я вам підсумую цю історію. Що запитали, то і отримали. От і відповідь вам. Чому поліція відмовила? А я сьогодні начальником був. І правильно говорить сьогодні заступник голови. Будь ласка, ви правильно говорите? Не прописано в законі реєстр. А що заважає вам? Залучити до засідання комісії, запросити письмово представників реєстру трьох районів. Чекаю, я ж 10 хвилин чекав. Давайте спробуємо. Запросити працівників реєстру, запросити поліцію, СБУ, прокуратуру, військову прокуратуру, в кінці кінців, якщо вони силові органи, до засідання комісії. І це буде залучення. А в суд, якщо якогось це не влаштовує таке рішення, потім встановить, чи мали ви це право, чи ні. Розумієте? Тому у мене велике прохання до вас. Ви сьогодні зібралися приймати це рішення. Вопрос, питання до реєстру, питання до правоохоронних органів були сформульовані не тактично. Ви, як мінімум, маєте право звернутися сьогодні рішенням комісії до всіх правоохоронних органів, призначити, наприклад, на наступну п'ятницю засідання комісії, запросити їх і спільно визначити. Тепер стосовно підписів, що нібито однією рукою. Ну давайте будемо розуміти, ні ви, ні я, ніхто з тут присутній не є початковим. І ніхто не може дати оцінку судженню. Ви провисуватися. Тому, я вам поясню. Якщо б ви запросили, залучили сюди поліцію, сказали, оце, будь ласка, підпис. Ми не вважаємо дійсно. І представнику поліції передали б його, і він не в рамках свого провадження. Перевірялися. А так ви цього не зробили, хлопці? Все, що написано до поліції, це чисто по закону. Павло Дмитрович, можна слово, будь ласка? Пожалуйста. Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні я з масової інформації в Фейсбук дізнався, що Олександр Шумота винувачує Дарелу у фальсифікації, в чому те ж саме, каже, що неможливо перевіряти, що поліція має право перевіряти. І в Кадрівському районі, як він утверждав сьогодні, що поліція долучилася.
Я сьогодні звернувся до Кар'янського району міліції. Міліція Кар'янського району, також саме, як і Полтавського району, також саме, як і Запорізького, також саме, як і Жандецького, відповідає. Відповідає, що статтею 23 закону України про національну поліцію визначено основні повноваження органів Національної поліції України, які не містять положень про повноваження поліції здійснити перевірку підписів громадян у підписних листах на підтримку пропозиції з відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою. Що це значить? Це значить, що обвинувачення, які натерели Олександр Шамота звинувачення, це не є дійсно. Я зараз представникам підтримки комісії роздам три екземпляри, це вам. Це вам було. Ну, я думаю, що це значить, це означає, що поліція не має права перевіряти згідно Конституції, закону України не має перевіряти те, що зараз заявляє представник від СДП, політичної партії, обласна організація, порядково також саме є неправдива інформація. Не має права перевіряти. Також саме я задав запит. У ЦВК. ЦВК також ссилається на закон, що при цьому, зачитую, при цьому використанні бази даних реєстру органів ведення реєстру під час його залучення територіальної виборчої комісії до перевірки достовірності відомості про громадян, що містять у підписних листах на підтримку пропозиції про відкликання депутата місцевої ради, можливо лише після законодавчого регулювання зазначеного питання. Тобто це значить, що закон України недосконалий і немає права на відкликання та розкриття бази даних виборців. Це не тому, що там хтось щось, як заявляє Шамота, саботує чи щось. Я це зачитав, люди. Це правда, раз, два. Далі. Я на минулій комісії звернувся до вас з ініціативою там, пропозиції, щоб ви прийняли від мене заяву, що про порушення. Мені ви надали пораду, щоб я звернувся в прокуратуру і міліцію. Я звернувся вже зареєстрований в прокуратурі і в міліцію заяву про злочин. Зараз вже є зходящий номер і зараз вже на реєстрацію. Я зачитую, що подав заяву про вчинення кримінального правопорушення, відкриття кримінального порушення стосовно неправомірних дій з боку Полтавської міської організації політичної партії Соціал-демократичної партії Шамота Олександр Сергійович, голови партії обласної організації Рядка Валерія Григорьовича, Захлестун Тетяна Петрівна, секретар збору Кисельова Олександра Сергійовича та встановити інших почесних осіб, які брали участь у розповсюдженні недостовірної інформації. Це заява на уголовний злочин. Стаття, зараз зачитаю. Стаття 364 Кримінального кодексу України вказує, що службовими особами у статтях 364, 365, 362, 369 цього кодексу є особи, які постійно чи тимчасово за спеціальним повноваженням здійснюють функції представників влади чи місцевого самоврядування, такі особи являються депутати місцевої ради і місцевої ради, ну, районної ради, які вчинили дане правопорушення. Тобто кримінальна справа на них вже подана. Це також я прошу вчисти. Кримінальної справи ще немає. Денис, ну що ти кажеш? Яка справа? Ти лише заяву. Юриста посадити. Хорошо, не треба казати. Валерій Григорович, до вас живий. Я не знаю, я до вашого місця тут зовсім не був присутній, які на людину, які виходили дві кримінальні справи, зараз є про порушення. І людина, яка каже, що хтось звинуватий, я би на вашому місці, я б навіть не був присутній, мені було зв'язатися. Будеш на моєму, коли виходити. На вашому кримінальному кодексі. Я вас дуже прошу, почуйте мене. Вибачте, почуйте мене. Для того, як ви вашу дорогу очистити, я допомагаю. Я також вам треба спеціальний код отримати. Отримати центральний виборчий комісії. Але ще ніхто не заважає залучити до перевірки, до
Абсолютно. Ну, почали. Чого ми слухали? Можна ще? Шановний пане, можна слухати? Шановні представники партії, приглашені, преса і комісія, ну чого ми з вами ще будемо не спорити? Яке б рішення ми не прийняли, то давайте ми розумно поступимо. Хоч за ті, що ті в суд будуть подавати, що ті. Ми однася комісія за суду запросили. І ми в суді повинні виглядати не просто, що ми хотіли, а не змогли, або змогли не хотіли. А суддя, я бував в судах, ви знаєте, хто я і сам не хотів. І там чітко питають, на якому праві ви відмовили, чому ви розрішили, чітко статтю називають. Тому ваші пропозиції, я розумію, запросити сюди державний реєстр. Вона що, з бази сюди прийде? А бачите, я з бази сюди прийду. Не прийде вона сюди з бази. Вона скаже, стаття 26. Вона не прийде сюди. Не прийде і скаже, стаття 26. Тепер що я хочу сказати? Давайте я не хочу за поліцію і держміністр. Міська рада цього созива, от послухайте мене, я як вибори зараз виступаю, це одна з тих рад, яка стала наводити Полтаві порядок. От тут, та ви можете сміятися, вулиці стали чистими. Далі. Я вам поясню, що ви так. Ви що збільшився бюджет, не напомню любов дорогу, щоб не робити ці дороги. 200 мільйонів. Можна я скажу? Будь ласка, розповідайте батьку. Так, Сергій Олександрович, пожалуйста. Ну ви ж виступали. Ми... Вам розказати, скільки мафи поставили? Та, ну, чи завдяки їм це ще раз з'явиться? Я чого поставили? Ви не заставляєте мене попросити? Так, ще раз кажу. Сміття стало вивозити, те, що не було раніше. Ну, зараз це не хотіло. Далі. Освітлення по ночам є. Поліція роз'їжджає. І взагалі на благодаря Поліщуку Луце. Ну, ми тут... Може, благодаря Порошенку? Ну, я не знаю. Ну, я кажу, міська рада. Я прошу по суті, давайте далі. Вона контролює тендери бюджету. Ви не бачили, скільки було вкрадено за останній? Та я не знаю. Що порушило кримінальне провадження? Я вам розказую, як депутат міської. Звісно, за моє заявлення, так кримінальне провадження. А по поліцію я вам розкажу, скільки було на вшиті кримінальне провадження порушено. І за мовно звільнився. Тому що поліція стоїть в фронті з мамаї. А ці двоє, і двоє вибачте вже, ці двоє будуть допомагати, порахуйте по пальці, чи Бондарєва четверо. І тоді ото більше, ото вам порядок, ото вам порядок. Так обирайте, так будь ласка, я зараз що роблю? Давайте відкличемо зрадники, ті ж один, які йшли з однієї партії, перепривнули їх. От я зараз про це й говорю. Будь ласка, ти йди на роботу, а що ти йди на роботу? А що ти не робиш? Ну, ж засудника дорожка. Скажи, будь ласка, що це не робиш? Я спокійний абсолютно, але коли люди говорять, які ні, я не можу послухати. Тому я що хочу сказати, що та партія, що очолює Сергій Каплін, ця партія бореться. І вона є опозиційна, чи яка вона там є, але вони працюють в міській раді, вони дають можливість все-таки покращувати життя в Полтаві. І що ви тут не казали? Тому я дуже вас прошу, соберіться своїми оцінами по республіці, районна, міська, обласна, сядьте, вискажіть друг другу все, що ви думаєте. Півтора року ми сказали. Ну дай ви домовити, шановні, я перестраю. Вискажіть друг другу. Що хотіть там кажіть за цю двері, повіріться і перед майбутніми виборами не війть партії. Це та партія, на яку ще можна положитися, яка щось робить. А ви цим розриваєте. Ви виборці, пойміть наслідка. Ми і не стабілізуємо таких. Тому що на наступних виборах ви будете голосувати, таких не буде в партії. Тому що кожен з них не знає, що буде ДВК, яка відключить в чортові матері. Ну я бачу. Ну какої матері, я не знаю, що відключаєш. Матері разні. Давай не будь, если родина мать. Поэтому смотрите чище списки свои, кого берете, это на будущее. А сейчас помиритесь и дорабатывайте, давай поднимем для нас. Делайте для нас что-то, а не спорьте между собой. Да, мы не спорим. Вас выбрали не спорить между собой, вот здесь, а за нас спорим. Правильно, вы правильно. Есть пропозиция поддержать. Вільних депутатів. Припинити. Вільних депутатів. Все. Можна?
Ну, у нас засідання комісії. Ну, так я прийшов для чого? Ну, пожалуйста. Все, бачите? Пожалуйста. Давай. Помічник народного депутата Верховної Ради України, Сергій. Я хотів би, шановні члени комісії, звернутися до вас. По-перше, я був повідомлений, що відбувалася сварка. Це було перед сесією, коли стало питання про відкликання Шевченка. Депутати не погодились. Тут це їхнє право. Я не влажу платі і так далі. Це було перше порушення, заставили, хотіли заставити порушити регламент. Цього робити ніколи не буде. Далі, що відбувається? Теж те, що вимагає партія соціал-демократів, теж порушити регламент. Його не можна порушити. Якщо ви порушите регламент, то зайдете в тупик. Якщо є закон і нема механізму виконання, то лучше його ставити. Якщо ви почнете порушити регламент, то воно поведе до тупик вас зазвичай. Оце все, що я хотів вам сказати. Основна причина в тому, що законодавство не врегульоване. Ви розумієте, що коли Верховна Рада, комітети засідали в Верховній Раді, розглядали закон цей про статус депутата місцевих рад. І коли дійшли до 41 статті, де написано залучити держреєстр, то, мабуть, вони повинні були зв'язатися з держреєстром, з СВЗАМ і встановити, чи є ця процедура в ній в законі. Ні, цього не було зроблено. І це не тільки цей закон, це вже по всій країні перевірено. Тому, поки не буде регульоване законодавство, ніколи не відзовуть ні одного депутата. Тому що нема підстав тільки за того. Може люди підписали. А я Сибраєнка, наприклад, Київської області відкликали. Я вірю, що люди підписали вибачення. Сибраєнка відкликала депутата міської ради. Як? Немає закону. А чому немає закону? Чому вони ще пламеті? Михайло Дем'янович. Можна було і ви подали суд його постановлення. Так подав суд, він не вирішив. Не від мене спадає питання до комісії, я не звик, коли закривають рот, вбивають один одного. У мене не запитання, правда? Одне дивлюсь, два депутати відкликаються. А чому підписи збирають? Не там, де вони обиралися, а зовсім в стороні. А там не обиралися, а там забиралися. Там мені качак з палатки дали жінці гроші. І коли кинулись, дайте ж відкрити, скільки вам дали, я не міг втрутитися. Ви що, розвивали гроші на палатах, Анатолій? Я не міг втрутитися. А зачем ви стали перебирати? Але що? Зачем ви стали перебирати? Це ваше виборець. Так не можна розмовляти. Шановні, я розкажу, то ще розкажу. Давайте розкажу. Ви те, що я перебирав, ви ж з камерами ходили так, так? Ви виставте відео, ще так кричав, що там я цілий день бігав за палатками, викачав відео. Якщо дають гроші на палатці, і жінка, і це на відео знімається, одним із депутатів, який відкликається, то чому не врахувати? І я впевнений, коли мені запропонували, наче паємо мені, що за інтерес, тільки поставити підпис. Я просто можна було це зробити. Ну, є якась людська совість, якісь там копійки, все, це можна зробити. Одне, зверніть увагу, що він брехнув, набрехав, що він сидить людина брехлива, тому що в мене є відео, я... Ні, не на вас, я вам задоволений. А це правильно. Його, по-моєму, Тіма зовут. Він був там, яким приїхав. І він бачить, чи перекинув. Тобто, що люди перекидали, що ви перекинули? Як воно брехун, в мене є відео. Пан Шельон поставив на рівень. Якщо люди почують, бо це все, що вони робили, зверніть увагу, обиралися на одних округах, а підписи збирають до я вам відкрию таємницю, бо я нагадаю, ми покинули, і якщо партія в своїй державі не набрала 5%, то ніхто би не Луцяна, ні Поліщук, не став би депутат. Це я вам як людина, яка знає закон. Послухайте, яка відповідь людей. Він не розуміє. Ну правильно, не розуміє. Ні, бо треба подивитися зеркало. Особливість. Є багатомандатний виборчий округ. Це вся Полтава. Вона розділена на 42 територіальних округи виборчих. Але
якщо б це був мажоритарний спосіб виборів, за кожним округом закріплений був би депутат. І тоді відкликання збиралось би підписи тільки в районі того округа, де він депутат. Багатомандатний виборчий округ, це не означає цього. Це вся Полтава голосувала за партію соціалістичну. Ну, за цими округами були закріплені. Закріплені депутати просто роботи. Я вам сказав, а вибори і підписи збираються зі всієї Полтави. Тому що за соціалістичну партію, тоді партія простих людей, голосували всі Полтавчани. Розумієш? Такі пропозиції. Так чекайте, була пропозиція заступника стосовно проведення перевірки. Ви не будете ставити на голосування? Чого? Яка пропозиція була? Голова сам приймає рішення. Тобто голова сам виконує. Національної поліції. Ну, все. У вас рішення, яке ви зараз будете приймати? Відхилення буде відхилення. А у вас є пропозиція в рамках цього рішення. Чому ви її не ставите на голосування? Тому що бездіяльність, ви ігноруєте роботу. Дійсно, я ще раз хочу наголосити, що дійсно, в мене є пропозиція зібрати наступне засідання комісії, коли позначити засідання територіальної виборчої комісії, на яке запросити представників поліції, СБУ, прокуратури міста Полтава, а також трьох держреєстрів трьох районів. Це моя пропозиція. Тобто ми зараз... Шановний член комісії, почули пропозицію? Хто підтримує цю пропозицію? Все, хто проти? Хто проти? Оце дороги тобі. Отримали. Хто утримав? Слухайте, друзі. Шановні члени, дозвольте поставити на голосування. Перше. В зв'язку з тим, що комісія не змогла встановити кількість виборців, які проголосували, тобто зібрали підписи, а причини, ви знаєте, була поставлена, що державний реєстр виборців відмовив, поліція нам відмовила, сама комісія не змогла. Тому, зважайте, що документація щодо відкликання депутатів, ну я не буду це зачитувати, потім уточняти ми будемо. І неможливість встановити цю кількість, єдине правильне рішення, яке маємо прийняти, це про припинення пропозиції про відкликання депутата. Припинити ініціативу щодо відкликання депутата Поліщука. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб припинити ініціативу відкликання депутата Полтавської міської ради? Що вас хотіли? Михайло Демьянович, я компромісне рішення. Я не хочу, аби комісія стала заручником. Якщо ми працюємо об'єктивно, ми складали присягу. І я виборець, і ми складали присягу. Такі формулювання. Навіть некоректно його виносити на голосування. Ми не маємо права заборонити виборцям бігати по городу і щось збирати. Ну не маємо ми права. Завтра, хоч послезавтра. Ми мусимо прийняти сьогодні рішення. І тому пропонуємо, щоб комісія проголосувала. Так а чому ви опозицію не приймаєте?
нормально. Пане Бог. Член комісії. Давайте нам відставати, що приймати. Пане Бог. Ви наважаєте, що ви слухали, що закон нельзя порушати. Всі нам обіцяли. Не порушати. Що ви полагаєте? Не порушати. Все. Ви ж не сказали слова. Обінаційно. Що не порушати? Шановні, шановні. Голосуємо. Тому за те, щоб припинити процедуру ініціативи проєктивних депутата Поліщука, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Рішення прийнято. Та ні, хто проти? Хто проти? Уже прийнято. Що отримався? Три проти, один утримався. Утримались, пані Гарбі. Процедуру суд піде. То за те, щоб припинити процедуру припинення ініціативи збірних підписів за відкликання депутата в УЦЕ. Прошу проголосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хто проти? Один. Проти три. Утримався. Один. Я поздравляю, ви сьогодні стали пособниками Мамая. Где дуже? Ні. Мамая, рейтуже, Мамая, новый. Поздравляю, ви сьогодні коронавали своє рішення. Ви сьогодні офіційно підтвердили статус тушок Поліщука, Луценка і Мартинюка. Я вас за це вітаю. Шановні шановні, третє питання. Переходимо до розгляду третього питання. Я вчора ходив в Київський виставку, пожалуйста. Третє питання. Я прошу те, що від політичної партії, Полтавської міської організації «Політична партія», надійшло повідомлення, подання про внесення змін в склад комісії Київської районної виборчої комісії. Згідно закону ми її формували. І тепер за поданням цієї партії ми маємо право, тобто немає права, зобов'язані внести зміни. Значить, вони відкликують секретаря комісії Колоськову Анну Григорівну і замість неї просять призначити секретарем комісії члена цієї ж комісії Колушкіну Ірину Івановну. Тому тут питань ніяких немає. Комісія повинна прийняти одне рішення про спочатку дострокове припинення повноважень Анни Григорівни. Хто за це рішення прошу проголосувати? І друге питання, одна партія, відрочення. Вони ж тільки так можуть замінятися, вони ж не можуть за це. І друге питання про призначення члена цієї комісії на посаду секретаря Колушкіну Ірини Івановни. Прошу проголосувати. Проти, утримали.